Це відео ми відзняли об 11:25 з 9-го поверху міської ради. В районі вулиці Київської чорний дим, схожий на дим від пожежі. Гасили її з літака. На жаль, зафільмувати цього ми не встигли. Та через хвилин 10 літак повернувся, покружляв і полетів. Що це було, з'ясувати не вдалося. І рятувальники, і військові запевнили, до цього не причетні. Між тим, сьогодні у Гаврилівці проходили навчання. Американці вчили українських військових рятувально-пошуковій роботі. У цей же час в Вінниці було чутно і вибухи, що неабияк налякало городян. На це питання відповідь ми знайшли. Це вінницькі правоохоронці, які готуються до відправки в зону проведення бойових дій, сьогодні проходили під Вінницею вогневу підготовку, стріляли з різних видів зброї. Ще одна надзвичайна подія сталася сьогодні близько 15-ї. Диспетчеру на західний автовокзал зателефонував невідомий і повідомив про замінування приміщення. На місце виїхала слідчо-оперативна група та рятувальники. Всіх людей з приміщення західного автовокзалу було відразу евакуйовано. Рейси не були заблоковані, однак були відведені від самого приміщення західного автовокзалу. Як повідомили нам у прес-службі міліції, інформація виявилась хибною. Під час пошукових робіт вибухівки не виявили. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».